Як лікуються інсульти та яка після них потрібна реабілітація? Все залежить від того, наскільки пацієнт швидко доставлен в спеціалізоване учреждення. Почати цю терапію можна не пізніше, як 4,5 години від початку захворювання. З 1 до 3 місяців в спеціальних реабілітаційних центрах. Інсульт – це раптове порушення кровопостачання ділянки головного мозку. Він буває ішемічний або геморагічний. Перший зустрічається частіше, між тим обидва смертельно небезпечні. І самостійно визначити, який саме трапився, дуже важко. Геморагічне, по-моєму, нарушення кровоподачі в мозг, ішемічне, по-моєму, серце. Що в цьому духі? Ні, я не знаю, в чому різниця між цими двома видами. Ну, він похож, як будто б чоловік зійшов з ума, то він не може висказатися, думати. Геморагічний інсульт, з нього виходять дуже маленький процент пацієнтів, це майже летальний наслідок. Якщо коротко, то ішемічний – це перекриття судини, а геморагічний – крововилив. Між тим, обидва мають схожі симптоми – порушення мовлення, асиметрія обличчя, запаморочення, погіршення зору, раптова слабкість та оніміння кінцівок. При їх появі якомога скоріше необхідно провести комп'ютерну томографію. Якщо ж крововиливу немає, то ще зробити МРТ. За ішемії вона більш інформативна, а далі вже лікування залежатиме від діагнозу. Що стосується ішемічного інсульту, от такий доведений метод лікування – це тромболітична терапія. Тобто вводимо тромболітик, препарат, який дає людині величезний шанс. Це може виникнути той ефект лазера. Такий препарат є у нас в усіляннях в Києві, які надають невідкладну допомогу. Повністю відновлює опорно-двигательну систему, дуже добре відновлює річ, і в такому випадку нет інвалідизації. Таку терапію проводять, якщо пацієнта доставили не пізніше, ніж 4,5 години. І тоді дуже великий шанс на нормальне життя після. А от лікування геморагічного інсульту суттєво відрізняється. Він найстрашніший. Есть два вида лечения геморрагических инсультов, то есть это прямой путь, прямая хирургия, непосредственно делают трепанацию черепа, добираются до патологического образования причины кровоизлияния и выключают из кровотока. В частности, аневризмы клипируют, то есть на шейку аневризмы накладывают специальную титановую прищепку, клипса называется. Тяжкий геморагічний інсульт у 43 роки перенесла Шерон Стоун, після якого відновлювалась 7 років. У 24 від крововиливу в мозок ледве не померла Емілія Кларк. Кілька інсультів свого часу у поважному віці переніс і Вінстон Черчилль. Між тим, вони змогли подолати недугу і повернутися до повноцінного життя та роботи. Між тим, час відновлення у кожного свій. Професійна допомога підвищує шанси повернути втрачені функції, знизити ризик повторних ударів та ускладнень. Реабілітаційний період для кожного пацієнта, він індивідуальний і вистраюється спеціальна, як говориться, схема лечения. Это бывает, ну, в лучшем случае от 14 до 30 дней, в худшем случае до 3-6 месяцев. В специализованных центрах пациенты занимаются логопедами, эрготерапевтами, нейропсихологами та инструкторами из лікувальної фізкультури, які особливо після геморагічних інсультів часто вчать пацієнтів заново ходити, говорити та адаптуватися до звичайного життя. І ще більше корисної інформації дивіться на нашому YouTube-каналі.